Щороку в останню неділю червня в Україні відзначають День молоді. Цього року святкуватимуть 26 червня. З цієї нагоди в області відбудеться ряд заходів, програма буде насичена та цікава. З понеділка по п'ятницю, тобто в будні дні, це заходи, які будуть у 22-й половині дня, вони більше будуть такого навчального, такого неформального характеру, а в вихідні це вже більше заходи розважального характеру. Якщо коротко про кожен день, то в понеділок в приміщенні Молодої просвіти, це вулиця Йосипа Сліпого, 3, о 6 годині вечора буде відбуватися така зустріч молодіжних активістів, голові молодіжної громадської організації, тобто це буде така стратегічна сесія, де ми будемо говорити про проблеми молоді, випрацьовувати якесь бачення, тобто як ми хочемо, щоб молодь в Тернополі розвивалася, куди рухала молодь Тернопіль. От у вівторок це якраз співпадає Міжнародний день скейтбордингу, то в парку Топільще якраз буде відбуватися змагання скейтбордингу з 12-ї години. В середу буде теж в приміщенні Молодої просвіти презентація книги Олексія Толкачова, а також його короткометражної стрічки, яка була знята в зоні АТО «Міна». У четвер, це вже в нас 23 червня, буде відбуватися, знову ж таки, в приміщенні Молодої просвіти студії молодого бізнесмена. Це такий проект, який вже довго тривалий. Туди ми запрошуємо молодих прогресивних таких підприємців, та, які діляться в такій неформальній атмосфері, діляться досвідом, дають молоді якісь поради, молодь може поставити запитання. Також ця зустріч буде відбуватися в приміщенні знову ж таки Молодої просвіти. Також на Єлисейських полях організація «Файне місто» буде організовувати такий відкритий вуличний університет. У п'ятницю о 4-й годині біля 6-го магазину буде відкриття «Стіни щасливих людей». І знову ж таки о 18-й годині буде в приміщенні Молодої просвіти майстер-клас автистичних українських танців. І також на Єлисейських полях будуть такі пікніки «Діалоги на траві», де будуть говорити про ідентичність, самобутність молоді, самореалізацію. А на вихідні, як я вже раніше зазначала, це заходи такого більш розважального характеру. У суботу з 11-ї години в парку Топільще за Орнавою буде відбуватися Кубок Шухевича, це змагання з пейнтболу. Також з 12-ї години два дні, субота-неділя, в парку Шевченка буде містечко мультиспорту. Це, там будуть зібрані різноманітні спортивно-туристичні розважальні такі атракції, так, дошка для скелезіння, мотузки між деревами, плавання на воді. Тобто всіх запрошуємо, будемо раді бачити.